У вас зламалася техніка? Не засмучуйтеся, її полагодять технарі. У мережі сервісних центрів технарі ремонтують комп'ютерну, цифрову, побутову техніку, а також фото- та відеоапаратуру усіх брендів. Приносьте техніку на ремонт в найближчий сервісний центр. Фахівці компанії «Технарі» проведуть безкоштовну діагностику, оцінять вартість і тривалість ремонту. Як показує практика, вам не доведеться довго чекати, тому що в 9 з 10 випадків термін ремонту складає менше 5 днів. Як тільки пристрій буде відремонтовано, ми відправимо вам СМС-повідомлення. У сервісному центрі «Технарі» люблять своїх клієнтів і надають їм знижки. З нами ви завжди платите менше. Забираючи свою техніку з сервісного центру, ви будете абсолютно впевнені в її роботі, тому що на виконані послуги ми даємо гарантію 6 місяців. Графік роботи та адреси сервісних центрів уточнюйте на сайті або по телефону. Довіть ремонт «Техтря».